Проводять товлоки і займаються озелененням свого двору. Пані Наталя – голова ОСББ, в складі якого 5 будинків. Щороку жителі беруть участь в конкурсі «Квітуче місто». Разом вони прийшли на майстер-клас в зелений центр «Метінвест», щоб надихнутися ідеями оформлення прибудинкової території квітами та зеленими насадженнями. Какие-то растения любят солнце, какие-то тень. Нужно посадить их на клумбы так растения, чтобы они по очереди цвели. Чтобы не получилось так, что весной все цветы отцвели, а потом клумба стоит просто зеленая. Аби все вийшло, спочатку необхідно скласти план, запевняє ландшафтна дизайнерка Олена Павлюченко. Желательно сделать его в масштабе, то есть промерить участок, нанести его на бумагу, і продумати, що іменно ви будете робити, з чого починати. На занятті представники 45 ОСББ Маріуполя. Усі вони подали заявки на участь в конкурсі «Квітуче місто» громадської спілки «Зелений центр Метінвест». Мы очень в нем и надеялись участвовать. Мы сами так по чуть-чуть немножко ведем озеленение во дворе. А тут еще нас подучат, и мы хотим сделать очень хороший. Після майстер-класу учасники мають облаштувати свої подвір'я. У подарунок маріупольці отримали набори для висаджень. Создать композиции, либо элементы ландшафтного дизайна и потом уже принять участие во втором этапе конкурса. Действительно, поддержку мы получили и у жителей, и у СМД, организованных участников, так скажем. Поэтому с удовольствием уже третий год реализуем именно такой формат. Роботи конкурсантів оцінюватиме журі. Трьох переможців нагородять грошовими сертифікатами. Валентина Чурікова, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».